При слові «сталкер» відразу вимальовується атмосфера гнітючої зони відчудження, романтизованої угрупуваннями, що вибудували в ній власні правила та закони. Всі вони створені, щоб шукати пригод саме тут. Тут шукати й багатство. Сталкер асоціюється не стільки з людиною чи статусом, як з цілим всесвітом, який ні з чим не сплутаєш, який самостійний та холодний, але водночас привабливий та атмосферний. У свій час сталкер набув популярності не просто так. Він мав досить новітні механіки, вдало прописаних героїв, живу систему світу, але найголовніше – власну особистість. За багатьох причин сиквел на довгий час заморозився і залишив фанатів Всесвіту без продовження. З того часу світ сталкеру не має надсучасної графічної складової і, звичайно, не відповідає часу, не враховуючи моди. Проте індивідуальність він не втратив, тож не дивно, що його не забули, а зробили найочікуванішим проектом 2023 року. Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі, і в очікуванні виходу Stalker 2 я хочу поговорити про те, що він зможе нам дати, чого дати не зможе, за що варто радіти, а що мене турбує. Підписка, вподобайка – ваша найкраща подяка для розвитку каналу, за можливістю долучайтеся до щомісячної підтримки. Всі посилання в описі. Починаємо. Почну відразу з того, що сталкер від українських розробників, і зараз це, на мою думку, грає неабияку роль в розробці, поширенні та майбутньому релізі. У свій час перші номерні частини були досить популярними на Росії, зокрема з сеттингом, що переносив нас у звичний для людей пострадянського простору осередок, який мав, як я сказав, власну моторошну романтику і не був схожий на жодний світ, вигаданий чи справжній. Проте локальний гумор, антураж та знайомі об'єкти не могли не привертати увагу. До того ж, сама гра мала масу нововведень як окремий продукт, була чудово прописана і загалом не виглядала дешевим релізом в очах гравців. Це самобутній, крутий проект. Більш детально можете подивитися у відео у підказках. Зараз я на цьому зупинятися не буду. Відео має досить гучну назву, тож я хочу пояснити, що саме маю на увазі. Після війни вже нікого не дивує протистояння народів України та Росії не лише на полі бою, а й в медіапросторі. Це стосується і геймдеву. Це велика окрема тема, але саме вона як ніколи стосується майбутнього релізу Stalker 2. Адже не дивлячись на тодішню любов братського народа так званого, зараз очікуваний проєкт і в них там намагаються всіляко зіпсувати, занапастити і взагалі тепер то Stalker гра від ворога, нациста і все в цьому дусі. Тож, користуючись моментом, русня то шантажує, то кричить, що гра лайно і все не так, як очікувалося. Зокрема, це було чути на фоні їхнього атомного серця, який відверто порівнятися не має змоги, але все ж являється їхнім, певно, першим продуктом такого рівня. Це протистояння і є тою базою, яка так чи інакше може ставити палиці в колеса розробникам, бо все ж варто розуміти, що від нього ніхто виграти не може. Русня гру отримає лише на торрентах, хоча їм не звикати, а GSC Game World втратить частину ринку і буде отримувати постійні стоп-сигнали з оркостану. Більше ніж впевнений, глобально ситуація не зміниться та на гру не вплине, проте мимо росіянці цього релізу пройти не зможуть, і навіть вже не проходять. Окремо варто зазначити, що сама компанія стійко прийняла правильну позицію, не ведеться ні на який шантаж і обіцяє й далі тримати руку на пульсі та працювати над проектом з метою випустити якісний продукт, який не засмутить фанатів у визначений термін. В підтвердження чутки про те, що GSC Game World начебто перенесла Stalker 2 на 24-25 роки, розпустив головний редактор російського сайту AXBT Games Віталій Казунов. Власне, дивуватися тут особливо й немає чому, бо, як я сказав, GSC Game World має чітку проукраїнську позицію та суттєво допомагає країні з перших днів війни. Раніше ж Game World повністю припинила продажі усіх своїх ігор на Росії, включно зі Stalker 2, а також відмовилася від російської локалізації гри. Тож і поїхали, гру переносять, гра вже злита, збираємо кошти на ще один злив, ось дивіться, це не те, що ми чекали, і взагалі ніякого релізу у 23-му році не може бути. Все з цієї опери коротше. Зазвичай GSC Game World не коментує подібні чутки з огляду на абсурдність інформації. Та щодо перенесення релізу Stalker 2 на 24-25 роки, українська студія все ж вирішила зробити виключення та прояснити ситуацію, від чого стало ясно, що вихід продовження культового українського шутера, як і раніше, заплановано на 2023. Це брехня, жодних чергових перенесень гри ми не робили. Заявлена дата виходу 2023 рік, про що було повідомлено на презентації Microsoft цього літа. Цитата представника GSC Game World.
Та не дивлячись на таку впевненість, варто розуміти і бути готовими до того, що подібні спекуляції та обсяг проекту все ж можуть вплинути на розробку гри, і отримати перенесення релізу мені бачиться досить очікуваним. Хоча 2023 рік не має конкретної дати, можливо, і через те, що самі розробники не хочуть потрапити в медіа з заголовком «перенесено». Тож, коли гра буде готова і в самій компанії це розумітимуть, вона відразу піде на золото і отримає остаточну дату. Друга досить важлива причина, через яку сталкер може не виправдати надії, це вже не пряме психічне порушення сусіда. До речі, варто сказати, що українська спільнота всі оці порушення в хрін не ставить і купує гру, навіть не маючи змоги в неї пограти. Респект. Але абстрагуємося від зовнішніх чинників і побачимо наступну ж причину. Не та гра, яку очікують. Так, саме те, про що люблять співати росіянці і певно чого з нетерпінням чекають. На жаль, прямих геймплейних відео на момент написання сценарію немає. Самих кадрів та трейлерів досить мало, а про гру майже нічого не розповідають. Тож, маючи в голові культовість серії, хочеться бачити щось нереально круто реалізоване і, певно, не в стільки технічному стані, який можна буде виправити, а в плані геймплею та механік, що часто люблять різати прямо перед виходом через нестачу часу. І це, певно, головна причина, яка турбує мене на даний момент. Заспокоїти можна лише привівши приклад Cyberpunk, з якого вирізали просто вагон. Але тим не менше, зараз, сприймаючи Cyberpunk як окрему самостійну гру, вона має дійсно місце в серці. Хоча все ж наповненість світу, симуляція і купа аспектів могли бути кращими. Тож, враховуючи все це, особисто я намагаюсь не очікувати від сталкера суперпроривних можливостей, ідей та виконання, і готові побачити досить недосконалий продукт, але який все ж залишить відбиток після проходження і отримає прибуток на продовження. Дуже багато часу пройшло, і очікувати ремейк усього, що було тоді в 2007-му, наприклад, це логічно, але чи вийде в компанії це реалізувати, ми побачимо лише коли почнемо грати. Гадаю, завищена надія на гру спричинена ще й тим самим протистоянням, але згадайте останні релізи масштабних студій, яку Star Wars випустили, чому ремейк Last of Us такий кривий технічно, чому Redfall в чарті найгірших. Всі вони виглядали на етапі розробки неймовірними і тим не менше надії не виправдали. Тож потрібно розуміти всю складність розробки сучасних ігор. Ну і те, що компанії бувають різні. Якщо руський Ванька радіє, що от сталкер уже не тот, сталкер і не ваш атомік, вона очікується суттєво більше, суттєво пропрацьованіше і просто немає шансу на відвертий провал. Це все суттєво поскладнює процес розробки. До того ж, Stalker 2 буде першою грою серії, що базується на новому ігровому рушії. Гра обіцяє розгорнуті гральні можливості, які включають сучасні графічні технології і реалістичні ефекти. Розробники намагаються ж створити відкритий світ з великою кількістю варіантів проходження, ігрових ситуацій та нонлінійної сюжетної лінії, що в свою чергу говорить про досить великий розмах. Доторкаючись теми того, що все ж варто чекати від гри, то це відродження всесвіту Stalker в новій сучасній обгортці, але з тим самим класичним баченням JC Game World. А це значить, що довгоочікувані локації, які були не раз пройдені вздовж та поперек, тепер отримують нове дихання, нові історії та нових персонажів. До того ж, рука команди JC Game World наводить на думку, що і якість тих самих квестів, аспектів стрілянини та імерсивності буде на висоті. А якщо ж судити з заяв JC Game World, їхньої впевненості, такої ж впевненості Microsoft, яка всю цю справу фінансує, очікується дійсно щось грандіозне, на яке витратили не один рік людських годин та сил. А не маючи завищеної оцінки і адекватно розуміючи сучасний геймдев, ми 100% отримаємо якісний продукт, який люблять та чекають мільйони. Але, будь ласка, не 30 кадрів з просадками на 40-90, бо це фіаско. На цьому в мене все. Відео не мало конкретної концепції, висловлює лише мої думки та припущення. Пишіть власні в коментарях, цікаво буде почитати. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, та ставайте спонсорами каналу, якщо є бажання підтримати існування контенту. Бережіть себе і па-па!